Ранок четверга – приміщення колишньої Деснянської районної ради. Цього дня тут поза графіком працює окремий центр вакцинації для співробітників сфери освіти, аби вчителі, вихователі і техперсонал у зручний час поміж роботою могли захистити себе і оточуючих від ковіду буквально на порозі чергового спалаху. Сьогодні працює на даній локації два пункти щеплення – один коронаваком, один файзером. Файзером – це наша лікарня займається. У нас велика команда, на даний момент ми щепили вже 80 осіб із 174 запланованих. Попередньо нас, попереду скільки буде приблизно осіб, але ми будемо щепити всіх, хто забажає, хто звернеться. У нас є резерв, є можливість. Приблизно стільки ж усього за одну годину вакцинували і препаратом китайського виробництва CoronaVac. Процедура така ж, як і для всіх інших. Спочатку інформована згода, потім реєстрація, коротка консультація з медиками і, власне, щеплення. Нам освітяни кажуть, рішення прийняли давно і нині нарешті наважилися. Погодилась уже давно, а все якось не вистачало то часу, то того, то всього. Таке твориться в світі, і я вважаю, що все-таки вакцинуватися потрібно, тому що і взагалі ми працюємо з дітьми, розумієте, це певний ризик. І захистити себе, і захистити родини, і захистити в першу чергу дітей. Ми ж бачимо, яка ситуація у суспільстві. Всі хворіють, тому треба вакцинуватися. Ми ж свідомі громадяни, вчителі, вихователі, тому в основному тут така сьогодні у нас атмосфера. Хочемо, щоб уже закінчився цей безпреділ, щоб у нас була стабільність, щоб була робота і щоб діти могли навчатися. Мені просто дуже боляче дивитись на наших дітей, тому що в нас особливі діти, і на їх батьків, то що вони не можуть навчати їх дистанційно. У нас тільки повинен бути процес у школі, тому що потрібна наглядність, потрібно пояснювати. Спеціальний центр для викладачів працюватиме не на постійній основі, а коли на те буде запит і потреба, повідомляють в їх профільному управлінні. Поки практика такого організованого щеплення в експериментальному режимі. Буквально на початку тижня був проведений моніторинг, таке своєрідне опитування всіх бажаючих. Також вони вказали під час опитування, яку вакцину вони хочуть щепитися, і всі їх побажання були враховані. І загалом очікуємо, що сьогодні на пункт вакцинації прийде біля 300 працівників. Школи і садочки – це одні з тих місць, що на рівні, до прикладу, з громадським транспортом є осередком поширення будь-яких інфекцій, в тому числі і COVID-19. І від того, наскільки можна ці ризики мінімізувати, залежить здоров'я тисяч дітей і родин, а також чи перейдуть освітні установи на дистанційну форму із запровадженням перших же обмежень, коли є можливість працювати до більш жорстких заходів. Для цього, згідно із законодавством, у закладі повинно бути імунізовано щонайменше 80% колективу. На сьогодні у нас два заклади. Це загальноосвітній заклад номер 17, там більше 80% вакцинованих всіх працівників, дотичних до освітнього процесу. Близька до цієї цифри школа номер 35, більше 50% вакцинованих, ну це десь приблизно 30% наших всіх закладів загальної середньої освіти. За словами Олени Горної, мова йде про повний курс вакцинації. Першу ж ін'єкцію по місту отримало приблизно 60% педагогічних і технічних працівників. По Україні середні цифри сягають 30 і 40% відповідно. Станом на 9 вересня уряд на тиждень відтермінував рішення вводити жовту зону для всіх областей України і планує внести зміни до постанови номер 1236, що регулює карантинні обмеження. Зокрема, дозволити навчатися очно тим закладам, де рівень вакцинації досягається хоча б за рахунок однієї дози.